Хоч батьків Дмитра й не показали в анонсі, та я вам її зараз покажу. Він нещодавно разом з ними давав інтерв'ю, Ось вони. Ми зараз з вами поговоримо про наступний випуск проєкту Холостячка, а ви мені напишіть у коментарях, хто з Холостяків вам подобається більше за все, Хто більше підходить з латі. А в наступному випуску у нас буде знайомство з батьками. Знайомство з батьками Холостяків. І зараз я вам розкажу, хто чиї батьки. Першою нам показали. Категоричну ревниву маму, яка не дозволить невістці займати перше місце. І це мама Хвиткевича. Ну, подивіться, вони ж одне обличчя. Також нам показали родину Тарапати, ось тато, я так розумію, така молода мама і сестра. Вони говорили про те, що Максим часто підписує контракти і теж він за сімейний контракт. Ну, так показали в анонсі. Насправді такого конфлікту не буде. Який конфлікту з мамою, як розгадуємо далі. Наївні милі сільські батьки це батьки задворного, які типу змушували злату копати. Задворний соромиться такої святої простоти, тому б не знайомив би злату, якби не телешоу. Хоча немає в цьому нічого поганого. А от батьків Дмитра не показали. Хто з холостяків вам подобається більше за все?